Продовжуємо вивчати історію Криму. Після приходу більшовиків у 1921 році у Криму розгортається друга хвиля масового червоного терору боротьби з класами ворогами. Якщо пригадати воєнний комунізм, то ми прекрасно пам'ятаємо, що диктатура пролетаріату не передбачала наявність закону. Все здійснилось з точки зору революційної доцільності, обходячи будь-які законні методи боротьби. У 1921-1923 роках відбувається масовий Голодомор в Криму, який забрав життя близько 100 тисяч осіб. 18 жовтня 1921 року спільною постановою Російського Центрального виконавчого комітету та Ради народних комісарів Російської Федерації про автономію Кримської Радянської Соціалістичної Республіки було проголошено створення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки в складі Російської Федерації. Представники кримсько-татарської інтелігенції, які працювали в радянських органах Амет Озенбашли, Бекір, чобан Заде та інші, пропонували утворити Національну автономну республіку, надати їй права повної автономії, самостійності в стосунках із закордоном, запровадження зовнішньої торгівлі. Першу Конституцію автономії було затверджено 7 листопада 1921 року на першому всекримському установчому з'їзді рад. У 20 роки були часом політики коренізації, яка у Криму прийняла форму татаризації. В першому складі Центрального виконавчого комітету Криму з 50 членів 18 були кримські татари. В Раді народних комісарів з 15 членів 4 були кримськими татарами. Кримсько-татарська мова була визнана з російською державною. З 1928 року в Криму, як і на територіях інших національних утворень Радянського Союзу, набирала обертів репресивна політика Стальна. Починається період великого терору. В соціально-економічному становищі Крим, так само як в царській Росії, було перетворено в заповідник раніше царської сім'ї, а тепер партійний. Продовжували розвиватися туристичні галузі, багато палаців, дач, віл. Що раніше належали приватним особам, було націоналізовано і створювались пансіонати. В давав відпочинок для людей різного соціального рівня та грошових можливостей. Крим став мекою для вищого партійного керівництва комуністичної номенклатури. Друга світова війна в Крим прийшла 12 вересня 1941 року, коли німецькі війська підійшли до Криму. До 16 листопада радянські війська відступали з півострова окрім Севастополя. Оборона Севастополя тривала з 1941 по 1942 рік майже 250 днів. Лише 4 липня 1942 року радянські війська повністю залишили Севастополь, 6 листопада 41 року, по 30 жовтня 42 року, тривала періодична оборона аджимушкайських мушкайських каменярей яка пізніше перетворилася в партизанську боротьбу в Керченських катакомбах. Крим був включений в склад Рейс Комісаріату України 1 вересня 1941 року, коли було створено окремий округ Крим з центром у Сімферополі? Спираючись на історичну присутність Криму-готів, німецькі ідеологи відносили Крим до споконвічних німецьких земель. В національній сфері німці проводили політику розділення та налаштування народів один проти одного. Створювалися національні підрозділи поліції, причому часто навмисно надавалися пільги представникам однієї національності на противагу представникам іншої. Створювалися кримськотатарські, азербайджанські, грузинські, російські, українські поліцейські підрозділи, а інколи військові формування. Німецькі війська були вибиті з Криму в ході Кримської операції квітні-травні 1944 року. Після відновлення радянської влади в Криму в травні 1944 року були проведені насильницькі депортації кримських татар, а в червні греків, вірмен та болгар. Всі вони були звинувачені в пособництві німцям. Людей вивозили переповненими товарними вагонами тижнями. Дуже багато з них не доїхали і померли на шляху. Всього було виселено близько 230 тисяч осіб. Після депортації в 1944-1948 роках в Криму було проведено масштабне переименування населених пунктів. Зокрема, нову назву отримало місто Карасубазар. Воно почало називатися Білогірськ. В 1945 році була скасована автономія Криму. Півострів став Кримською областю в складі Російської Федерації. З 4 по 11 лютого 1945 року в Криму проходила Ялтинська конференція, якою фактично завершилася окупація всієї Східної Європи та почалася холодна війна. Був навіть збудований залізничний міст через Карченську протоку. Матеріали для мосту завезли, завезли ще німці, але вони не встигли його встановити. 11 лютого мостом поверталася радянська делегація з Ялтинської конференції, а вже 18 лютого опори мосту були зруйновані льодовою кригою. А його прольоти упали в море. 19 лютого 1954 року президія Верховної Ради Радянського Союзу, враховуючи спільність економіки, територіальну близькість, тісні господарські і культурні зв'язки між Кримом та Україною, ухвалила указ про передачу Кримської області зі складу Російської Федерації до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Подію приурочили до 300-річчя Переяславської угоди. 26 квітня 1954 року Верховний Радо Радянського Союзу відповідно до радянського законодавства було прийнято закон. Найважливішим тут мав стати економічний проєкт, який мав дати великий поштовх розвитку Криму, був проєкт проведення до півострова, що мав дефіцит пісної води, води з Дніпра. 1957 року розпочалося будівництво Північно-Кримського каналу. В цей період було створено багато потужних виробництв, машинобудування, хімічній промисловості, енергетиці, серед яких Кримський содовий завод, Кримський завод Двоокису Титану, Сімферопольська тепла електроцентраль, у жовтні 1958 року було розпочато будівництво унікальної міжміської гірської тролейбусної траси від Сімферополя до Ялти. Вже 6 листопада 1959 року почав ходити тролейбус від Сінферополя до Алушти, а в липні 1961 року тролейбус став іти аж до самої Ялти.